історичної події, до переходу на новий календар. Чи готові до таких змін прості люди, дізнавався наш кореспондент Віталій Залевський. Він зараз теж на зв'язку зі студією. Віталію, тобі слово. Що казали люди, як вони реагували на звістку про новий календар? Вітаю, Катю. Подалі від Москви, поближче до Європейського Союзу. Саме з такими думками ділилися наші українці щодо нового календаря, яким користуються у більшості цивілізованих країн світу. І саме повномасштабне вторгнення змусило змінити цінності, в тому числі і релігійні. Так, деякі віряни вже святкували Різдво 25 грудня, а не 7 січня. Ну і таку реформу українці підтримують, і давайте зараз послухаємо українців, що розповіли, бо деякі з них навіть поділилися порадами, як легше перейти на такий новий календар з іншими датами свят. Може, буде важко, знаєте, там мені, бо я звикла там 25 січня, це Тетянин день, ну таке. Ну це не те, що є для мене принципове. Це для мене не принципове. Для мене саме принципове – подалі від Москви і подалі оцих московських попів. Для мене це буде зовсім не складно, бо це дати. Якщо ти живеш з вірою в серці, а Господь, він перш за все має бути отут, в душі. Я думаю, що може хтось якийсь час буде святкувати і так, і так. І я би радила, кому важко переходити, хто це розуміє, але важко, спробуйте святкувати дві дати, а потім ви призвичаєтеся до нового календаря. Я вважаю, що треба переходити. То, що у нас вже Україна незалежна, зараз отвоюємо її від Москви, і хай у нас буде свій календар в місті з Євросоюзом. Тож, такими думками поділилися з нами українці про календарну реформу, яка має запрацювати вже в вересні цього року. Катю, передаю слово тобі. Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський був з нами, кореспондент «П'ятого», і розповідав нам думку українців, що вони думають з приводу того, що Православна Церква України ухвалила історичне рішення і переходить на новоюліанський календар. До іншої теми. В Україні почали роботу над концепцією розвитку військової авіації. Інформує про це прес-служба президента Володимира Зеленського, звітуючи про проведення чергового засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. На зустрічі чільнику держави прозвітували про поточну ситуацію на фронті головнокомандувачі Збройних сил України, представники Головного управління розвідки, командувачі об'єднаних стратегічних угруповань військ «Хортиця» і «Таврія». Від Міноборони почули про стан забезпечення боєприпасами передових підрозділів та резервів, проаналізували наявні і потенційні контракти на постачання та динаміку нарощування власного виробництва, почали роботу над всеохопною концепцією розвитку нашої авіації з урахуванням переходу на нові типи літаків. Нова організаційна структура, навчання пілотів та персоналу, необхідна інфраструктура, матеріально-технічне забезпечення тощо. Захід готовий підтримувати Україну роками. Російська стратегія вичікування вже не спрацює. Про це журналістам Financial Times заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Він зазначив, що надії Путіна на те, що Захід втомиться від підтримки України, не виправдалися. І додав, союзники ведуть перемови про довгострокові безпекові угоди з Києвом. Західні ЗМІ стверджують, що їх обговорять на саміті у Вільнюсі, який буде в липні цьогоріч. Британський же прем'єр висловив впевненість в успіху українського контрнаступу і наголосив, єдиним виходом для Російської Федерації є повернення українських територій. Ну а перспективи вступу України до НАТО і навчання українських військових у Великій Британії обговорили міністри оборони двох держав Олексій Резніков і Бен Уоллес. Зустрілися в Києві. Глава українського відомства подякував британському колезі за поставку ракет великої дальності Storm Shadow. Це перша далекобійна зброя, яку Україна отримала від союзників. За словами Резнікова, українські армійці успішно застосовують її на полі бою. Обидва міністри зустрілися з військовими, які пройшли навчання у Британії.
і оперують цими ракетами. Бен Уоллес зазначив, що Британія придала Києву Storm Shadow у відповідь на атаки Росії по мирних жителях і по цивільній інфраструктурі. Союзники продовжать надавати Україні військову допомогу для самозахисту. І тепер це літаки F-16, зазначив Уоллес. Вже влітку Британія почне тренувати українських пілотів. Остання зброя, яку Сполучене Королівство надало Україні, це далекобійні ракети Storm Shadow. Це перша ракета великої дальності, яку союзники передали Україні через те, що Росія постійно використовує далекобійну зброю проти мирних жителів та цивільної інфраструктури всупереч міжнародному праву та Женевським конвенціям. Право України на самозахист, відповідно до статуту ООН, беззаперечне. Тому тепер Росія розуміє, що союзники стоятимуть пліч-о-пліч з Україною у самозахисті і надаватимуть їй усю необхідну допомогу. Від протитанкових ракет до танків, ракет Storm Shadow та навіть літаків F-16. У нас була нагода потиснути руки пілотам, які навчені були в Великобританії і вже успішно застосовують зброю під назвою Storm Shadow. Звісно, ми висловлюємо слова подяки нашим британським колегам за участь у повітряній коаліції, як розвиток попередньої танкової коаліції. Тому з такими партнерами, з такими коаліціями ми точно з вами переможемо, я в цьому не сумніваюся. Більше боєприпасів і навчання українських пілотів на F-16 вже завтра, 25 травня, відбудеться 12-та зустріч у форматі «Рамштайн». Її проведуть онлайн. Головна тема – посилення захисту українського неба. Союзники планують затвердити навчання українських пілотів на західних винищувачах і говоритимуть про надання сучасних систем протиповітряної оборони і боєприпасів до них. Під час наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» Україна надасть огляд поточної ситуації з безпекою Україні та розповість про свої нагальні потреби. Тому я очікую, що наземна протиповітряна оборона і надалі залишатиметься пріоритетною темою обговорення, як і боєприпаси для забезпечення здатності Збройних сил України вести бойові дії. А потім буде також дискусія про підготовку F-16. Данія може розпочати навчання українських пілотів у липні, заявив тамтешній міністр оборони Тойльс Лунд Пульсен. За його оцінками, на це знадобиться десь півроку. При цьому передачу літаків F-16 України обговорюватимуть восени. Напередодні голова європейської дипломатії Жозеф Борель заявив, що деякі країни Європи вже почали тренувати українських пілотів, серед них Польща. Натомість повітряні сили України інформацію спростовували, мовляв, підготовка ще тільки триває. Окрім Данії, навчати українські екіпажі на західних винищувачах погодились Сполучені Штати, Велика Британія, Нідерланди і Бельгія. Вишкіл відбуватиметься на полігонах Європи. Японія передала 100 автівок для українських військових. Пакет допомоги анонсували під час саміту Великої Сімки. Японія також надасть продовольчі пайки та медичну допомогу пораненим українським військовим. В Токіо зазначили, що поставки будуть здійснені за запитом Києва. На церемонію вручення завітав і посол України в Японії Сергій Корсунський. Наголосив, що це перша передача військової техніки Японії, тому цей крок має величезне значення для України.